Відбулася благодійна вулична акція «Твій вибір – твоє майбутнє». Захід проходив біля Палацу культури Карачуни за ініціативи благодійної ВІЛ-сервісної організації «Шанс» регіонального представництва благодійного всеукраїнського фонду «Асет». Подібна акція проходить вже втретє в нашому місті і за мету має привернути увагу молоді до здорового способу життя. Так, благодійна організація не перший рік допомагає ВІЛ-інфікованим, встановлює фільтри води у лікарнях та допомагає медикаментами та засобами особистої гігієни хворим. Мы там пропагандируем здоровый образ жизни, призывая к тому, что все-таки нужно, если они уже имеют какие-то негативные проявления, такие как алкоголь, курение, может употребление на каких-то слабых или сильных наркотических средств, то мы говорим, что это нужно оставить. Мы такие акции будем проводить во всем городе. И мы сегодня думаем, как бы, может быть, провести, может быть, такой рок-турне по всему городу, по всем районам, все-таки призывать молодежь к здоровому образу жизни. Мы считаем, что будущее молодежи в том, чтобы отказаться от таких вещей, как алкоголь, наркотики, табакокурение, ради будущего. В рамках акції було влаштовано збір підписів на підтримку встановлення на одному з пішохідних переходів мікрорайону Карачуни штучної дорожньої перешкоди, яка б обмежувала швидкість автомобілів на цій території. Приводом для цього став нещасний випадок, під час якого машина збила хлопця і завдала йому тяжких травм. За словами учасників акції, ця зона, а саме ділянка біля кінцевої зупинки одного з маршрутних таксі, є дуже небезпечною. Тим більше, що колись встановлена зебра, зараз там майже непомітна. Перехожу по пешеходу, который возле 205-й. То есть меня эта тема тоже как бы касается. Я тоже за то, чтобы поставили лежачие полицейские возле этого пешеходного перехода. И как бы это и школа, дети тоже переходят в учебное время. То есть это действительно нужно. Бывают такие случаи, что, допустим, в правом ряду машина останавливается, человек переходит, а в левом ряду какой-то там BMW или Mercedes летит, и ему уже все равно на всех. Музыку включил, ничего не слышит, не видит и сбивает людей. Недавно сбила нашего друга машина, и он был очень сильно поврежден. У него было с головой проблемы, он лежал в реанимации в больнице. И нас это не оставило в стороне. Мы решили помочь ему, мы решили собрать подписи, чтобы положили на школах лежачего полицейского. Потому что ну, все-таки дети, а дети – это наше будущее, мы за них волнуемся. Підтримати акцію прийшли рок-гурти нашого міста, а саме Клік, 220 вольт та Речовий доказ. Також своїм виступом порадувала команда з паркуру The Lines, яка є частим гостем на подібних заходах. Всі запрошені погодилися виступити безкоштовно і посприяти збору коштів на користь хворим. Приймаємо участь в таких акціях не перший раз, в принципі, ну, то є співпрацюємо з командою групи Asset. Ми підтримуємо їх таке рвіння определенне о том, щоб молодіж наша вела здоровий образ житті, о том, щоб наша молодіж була здорова і морально, і фізично. Да, всі наші ребята не употребляють ні наркотичних средств, наркотичних, ні алкоголя, в принципі, і ведуть здоровий образ житті. Майже кожну свою акцію в Кривому Розі благодійні організації «Асет» і «Шанс» влаштовують за підтримку міського центру соціальних служб, а також відділу у справах сім'ї та молоді. С понедельника по пятницу, когда родители на работе, бабушка с дедушкой не имеют возможности их забрать к себе, эти детки, они отданы улице. И часто так случается, что улица плачевно сказывается на поведении этих деток. В некоторых случаях на это имеет влияние социальное окружение. Поэтому мы пытаемся эти все факты минимизировать, и я думаю, что результат мы получим впредь. Благотворительных организаций в городе хватает, но в частности, ввиду того, что они благотворительные, статья финансирования у них недостаточна для того, чтобы активно препровождать вот подобного рода акции, которые организовывает БО «Шанс». К сожалению, на это нужны средства, и не всегда организаторы благотворительных организаций имеют возможность искать эти финансовые средства. Для того, щоб встановити елемент примусового зниження швидкості, активістам треба зібрати не менше 1000 підписів від громадян. Лише після цього їхнє прохання буде розглянуто районною владою та задоволено відповідно за її рішенням. Так, на даний момент зібрано 530 підписів, але волонтери не припиняють своєї діяльності в цьому напрямку і сподіваються на позитивний результат.